Захворювання омікроном зростає. У лікарні імені Мечникова вже 45 хворих новим штамом коронавірусу. 13 пацієнтів у важкому стані. Найбільш небезпечний омікрон для людей, які перенесли інсульт або інфаркт. Також обережними потрібно бути тим, хто має хронічні захворювання. Симптоми захворювань схожі на звичайну застуду або грип. Основна відмінність – ураження верхніх дихальних шляхів. Дельта ж відразу викликає проблеми з легенями. Основні рекомендації – їсти побільше м'яса, сала та інші тваринні жири. Це підтримує імунітет. Лікарі радять при легкій або середній тяжкості захворювання звертатися до сімейного лікаря. У стаціонар потрапляють пацієнти у важкому стані. Дельта більше вражала легені. Ми бачили, що заразність не дуже висока на рівні сезонного грипу. У омікрона дуже велика заразність. Дуже багато людей, які захворіли. Мало хто звертає на нього увагу. І цим розповсюджує інфекцію. І дуже багато людей, які думають, що в них застуда, вони хворіють ковідом і потім мають багато важких наслідків.